Це позашляховик «Україна». Збаразький автомайстер Юрій Кордупель робив його понад 3 роки. Каже, хоче продати це авто, аби допомогти Збройним силам. Продам, взяти 2-3 джипа купити, тому що мене, зі мною робили хлопці, в мене є бригада, ми дахи фарбуємо. Мене, і хлопці, які зі мною робили, вони пішли воювати. От. І так само їм, вони так само, теж дочка була, їм передала тепловізор, передала тим самим хлопцям. От. І я вирішив її продати, хоч якось там, щоб хоч чимось допомогти. Автомобіль розрахований на 7 осіб, є розкладний столик і багато місця. Собівартість позашляховика – 26 тисяч доларів. Юрій Кордупель хоче продати його за 50 тисяч. Чесно сказав, мені не шкода їх, тому що я знаю, що то піде на… І тих хлопців знаю, що ми їм робили, і ті мої хлопці, що зі мною робили, служать, їм треба. Так що то не то, що там… Не, от є, що віддав, не знаєш кому. Ми маємо конкретно людям, яким треба дати все. То іменно, кажу, раді того, щоб для них. Позашляховик комфортний, безпечний і надійний, каже Юрій Кордупель. Мотор тут надійний, і економний, надійний, сили вистачає. Ми їздили по Карпатах, і в нас по горах їздили. Двигун ОМ-904ЛА. Тут є вже електроніка стоїть, інтеркулер, турбіна. Двигуни ті взагалі вони досить такі довговічні, безпроблемні. Була можливість взяти дешевий мотор. Для чого брати дешеве, коли можна взяти нормальний, хай там дорожче, але зато нормальне, воно ти знаєш, що воно буде ходити. Автомобіль важить 4,7 тонни, має розхід мотора 16 літрів на 100 кілометрів. На його виготовлення Юрій Кордупель використав елементи 5 кабін. Я дивився, там, як робили, там і білоруси зробили, і в Росії такі самі є машини зроблені, в Киргизії, є багато таких машин. Але я дивився таких зробити, щоб просто їх переплюнути, що українці трошки краще можуть, ніж мене. У мене тут є камера заднього, переднього виду, електроскло-підйомники, люк в машині, крісло з підігрівом, переднє крісло з підігрівом. Автомайстер Юрій Кордупель допомагає військовим не вперше. Раніше він з колегами розробили та виготовили перший в світі причеп до зенітної установки. Віддали на фронт двигун, колеса і запчастини. Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.